Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з заступником генерального секретаря НАТО паном Олександром Вершбоу. Я хотів би в першу чергу подякувати за ту співпрацю з альянсом, яка є на сьогодні, подякувати за допомогу і підтримку Україні в прагненні здобути незалежність і побудувати сучасне збройне сили України. Степан Полторак наголосив, що в нинішніх умовах співпраця з партнерами з Північно-Атлантичного альянсу є особливо важливою для української армії. Головне, що таке співробітництво відбувається в умовах двостороннього діалогу. В ході нашої роботи абсолютно немає, не можна сказати, що ми абсолютно у всьому погоджуємося. Є різні підходи, є різні погляди і різні шляхи вирішення. Але саме головне, що є, є дискусія і є потім загальне рішення. Міністр оборонного відомства також поінформував колег з альянсу про загострення ситуації на сході країни. Марія Сальнік, Володимир Стройков, час ЧЕ.